Вітаю всіх зі святом останнього дзвоника. Дивлячись на наших випускників, молодших випускників, середніх і всіх наших учнів, перехоплює дух. Адже ви незламні. Скільки випало на вашу долю, а ви не скорені і незламні, бо ви українці. Я пишаюсь вами. Наше майбутнє в надійних руках. Ну, а сьогодні свої нагороди знайдуть наших талановитих учнів, які не відвідали свято науки або чиї грамоти на той момент не дійшли. І так, запрошуємо Олійник Ольгу Сергіївну, ученицю 10 Б класу, яка посіла друге місце на всеукраїнському, на міському етапі всеукраїнського конкурсу захисту МАН, секція екологія. Я просто хочу додати, Олечка, і для тебе теж буде сьогодні несподіванка, що прийшли папери, да, і нас повідомили про те, що наша Олечка є поки що претендентом на стіп. Є? Я теж, мабуть, хвилююсь, натискаю на ті кнопки. Претендентам на стипендію Київської міської адміністрації. Я думаю, що вона буде достойна, ця стипендія, ти її заслуговує. Вітаю тебе. Відзнакою нагороджується Назаренко Дар'я Олександрівна у номінації «Дослідницький внесок у розвиток історичної та духовної спадщини України». Нагороджується Войнилович Ілля Сергійович у номінації «Популяризація наукової освіти». У номінації «Популяризація наукового світогляду» нагороджується Котляревська Анастасія Євгенівна. Нагороджується Крамар Олег Олександрович за активну участь у міському етапі всеукраїнського захисту МАН. Нагороджується Покришко Катерина Олександрівна, учениця 11 А класу, за активну участь у міському етапі МАН з психології. Нагороджується Стукало Катерина Дмитрівна, учениця 9 В класу, за активну участь у міському етапі захисту МАН з психології. Нагороджується Лончар Олександр Володимирович, учень 10 Б класу, який посів третє місце на міському етапі захисту МАН. До нас поспішає класний керівник. Нагороджується Радченко Анастасія Євгенівна, учениця 10 А класу, яка посіла третє місце на другому міському етапі захисту МАН. Секція біологія. Психологія, перепрошую. Нагороджується Гараничев Марк Сергійович, учень 5 А класу, який посів перше місце на міському етапі конкурсу імені Петра Яцика. Нагороджується Ліщук Владислав Денисович, учень 5 А класу, який посів третє місце на міському етапі конкурсу Петра Яцика. Нагороджується учень 9 В класу Абрамов Радіон Ігорович, який посів друге місце на районному етапі Олімпіади з інформатики. Друге місце на районному етапі Олімпіади з історії. Та друге місце на районному етапі Олімпіади з англійської мови. Вітайте оплесками! Ті, хто не отримав свої подарунки на День науки, мають отримати їх сьогодні. І так, нагороджується Пилевчук Діана Валентинівна, учениця 8 Г класу, яка посіла третє місце на районному етапі Олімпіади з математики. Друге місце на районному етапі Олімпіади з інформатики.
а також третє місце на районному етапі Олімпіади з біології. Ваші оплески. Нагороджується Гараничева Марія Сергіївна, учениця 9 А-класу, яка посіла третє місце на другому етапі конкурсу захисту МАН, секція інтернет-технологій та веб-дизайн. Яка посіла друге місце на міському етапі з української мови та літератури. Друге місце на районному етапі з біології. Третє місце на районному етапі з англійської мови. Нагороджується дипломом фіналіста в конкурсі «Пишемо запит душі» від Департаменту освіти і науки. Нагороджується дипломом, що посіла друге місце в районному етапі Олімпіади з інформатики. Третє місце з географії. Друге місце на районному етапі з фізики. Друге місце на районному етапі з української мови та літератури. І на школу прийшов її диплом про те, що вона успішно пройшла освіту в EPAM University Program. Вітаємо шаленими оплесками! Запрошується Соломаха Іван Олександрович, учень 11 А-класу, який посів перше місце на міському етапі, етапі МАН, польська мова та польська література. Перше місце на міському етапі Малої академії наук конкурсу МАН, літературна творчість секція. І хочеться відмітити, що Іван, наша гордість, який посів перше місце на всеукраїнському етапі захисту МАН з секції «Літературна творчість». Вітаємо шаленими оплесками! Ну, я запрошую Сендецьку Єлизавету, 7-й вети. Реда. Ви знаєте, крім цінних подарунків, в нас ще є цінний конверт з грошовою винагородою. І три перші приз і другі ми передали. Це відповідно 3000-2000 гривень. На те потреби. І в нас лишилась третя премія, яка ми теж наздогнала тобі. Ну, щось собі придбаєш. Посіли учні, які мають найбільше досягнення в просуванні саме комп'ютерних наук. Комп'ютерних технологій. Від нуля до найбільший прогрес. Вона так і називається наша премія. За найбільший прогрес.